Львові і святкуєте? Ти в квартирі, там якраз ну, зараз прокурор, він такий йде, то ми накраслися і вирішили будинок. Знаєш, що то в'єдінське свято, не православне. Ми православні люди, нема чого нам за границю дивитись. Ми свої свята маємо. Серйозним святом не вважаю, але це такий привід повеселитися з друзями, подивитися улюблені фільми жахів, там, полякати, посміятися. Хорошо, в принципі, це общення в культурі, пусть і не наше, але тим не менше, дітям весело, це переодівання, праздник, карнавал. Всі діти переодіваються в привидення, це в зомбі всякі. Цей праздник придумали, щоб взрослим слим, щоб діти могли у взрослих ворувати конфети. Я вважаю, що це дуже прикольний спосіб разом зібратися і розважитися. Цікаво, от цікаво їм іменно такого щось романтичного, щось такого необикновенного. Категорично проти. Я вважаю, це не наше свято, воно не православне, воно нічим так не підтримане, немає під нього слов'янського підґрунтя. То за що його любите? І, до речі, ще для дітей маленьких це навіть і страшно. Ви ж знаєте, що в Америці робиться. Можжеловство. А що статеві шлюби? До чого це все веде? На мою думку, Хеллоуін – це погано, тому що це свято мертвих, і якщо людина релігійна і знає правила взагалі релігійні, і розуміє, що це свято якби зла, то вона не буде його святкувати. Хеллоуін – це досить таке цікаве свято, взагалі його треба святкувати в всіх країнах світу, нічого цього поганого нема. Деякі люди відносяться до Хеллоуіну як таке, знаєте, сатаністське свято, такі фу-фу. А я взагалі відношу цього якби нейтрально, мені якби так. Ну, цікаве свято. Це окультизм, нічого розумного. Що може бути хорошого, коли люди поклоняються мертвому? Ми сподіваємося, що буде весело, хоча це не дуже веселе свято, але ми думаємо, буде весело. Що таке?